Село Павлокома у Республіці Польща – це місце загибелі понад 3,5 сотень мирних жителів українців. Трагедія трапилась у роки Другої світової війни. Нещодавно чисельна делегація з Львівщини перетнула українсько-польський кордон, щоб вшанувати пам'ять невинно убієнних співгромадян. 35 учасниками делегації була представлена і Бродівщина. Біля меморіального комплексу у селі Павлокома українськими священниками була відправлена панахида, після якої відбулось віче. Спогадами поділились українці, які вижили у цьому пеклі, влаштованому польською армією Краєвого. Усі присутні висловлювали думку про те, що ця пам'ять має уберегти від подібних трагедій у майбутньому. Разом із українською делегацією у Павлокомі перебувала і наш кореспондент Наталія Кутняк. Українське село Павлокома розташоване у долині Сяну за 40 кілометрів на захід від Перемишля і на півдорозі між цим прикордонним містом і столицею Підкарпатського воєводства Ряшовом. До Другої світової війни у Павлокомі проживало 1370 осіб, з них 1190 українці. Винищення українського мирного населення Павлокоми відділом польської армії Краєвої відбулося з 2 по 3 березня 1945 року. У 2006 році на греко-католицькому цвинтарі в центрі села Павлокома силами українців встановили пам'ятник. Цьогоріч численна делегація з Львівщини у складі близько 300 учасників прибула у неділю 5 березня, щоб вшанувати пам'ять українців, які загинули за те, що просто були українцями. Чисельно у цій поїздці був представлений і Бродівський район, який делегував на цей захід 35 учасників Бродівської районної та міської рад і районної державної адміністрації. А очолив групу голова районної ради Євген Швед. Розпочалися скорботні заходи із покладання квітів до пам'ятника і молитви. Молитва на причинство своєї матері, святих славних і всеганих апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас, представлених рабів своїх, мешканців села Павлокома та і всіх інших наших сіл, та і всі жертви польсько-українського протистояння, по селах праведних оселить на волі Авраама, упокоїть до праведних причислить, і нас помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Вважені успевнічні Бога і подай Господим, тут лежащим помордованим жертвам і сотвори їм вічною Ведучою заходу була голова товариства українців Перемищини у Польщі Марія Туцька, котра запросила до слова голову обласної ради Олександра Ганущина. Ці трагічні події у Павлокомі, на Холщині, на Волині, у Східній Галичині, ті, які супроводжували акцію «Вісла», повинні знайти ретельне вивчення в діалозі політиків, істориків і звичайних людей. Ми не можемо змінити минуле, але можемо зробити так, аби воно не визначало майбутнє. Це не мої слова, це слова Леха Качинського тут, на цьому місці, 10,1 рік тому. Мені, як представнику української самоврядної влади, дуже би хотілося, щоб саме ці слова повернулися на порядок денний польсько-українських зносин. А ще би дуже хотілося, щоб новітні трактування проблем історичної пам'яті не завадили нам, і полякам, і українцям, скласти оцей дуже складний геополітичний іспит у протистоянні з путінською російською імперією. Але повертаючись до сьогодення, нам ще слід дуже багато зробити для того, щоб вшанувати пам'ять українців, котрі знаходяться і лежать в землі не на наших українських етнічних землях. Не в межах теперішнього кордону України. І нам ще треба буде дуже багато з цього зробити. І ми це обов'язково зробимо. А сьогодні кажемо вічна пам'ять всім
невинно убієним мешканцем села Павлукома. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Трагічна історія села Павлукома говорить про те, що упродовж 3 березня відділ польської армії Крайової разом із групами з навколишніх сіл напали на село і розстріляли 366 українців разом із парохом отцем Володимиром Лемцем. Починаючи з 1995 року на Павлукомському цвинтарі щорічно відбуваються панахиди. Усвідомлення такої кількості загиблих українців накладає душевний тягар на усіх присутніх, нечисленних представників польської громади. Мені здається, що сьогодні є особливий день вшанування пам'яті загиблих жертв Павлукома. Подивіться, який прихильний до нас Господь Бог. Яка сьогодні гарна погода. І надзвичайно важливо, що сьогодні приїхало стільки людей віддати шану і пам'ять убієнним, невинно убієнним. Минулого року нас було суттєво менше. Під час промов минулого року ми говорили, що нас було небагато, але було багато молоді. І в виступах звучало, що якщо є молодь, то це місце ніколи не буде забуто. І українці будуть приїжджати з року в рік, і нас тут буде більше. Хочу подякувати усім, хто приїхав сьогодні вшанувати, що нас сьогодні є дійсно багато, що ті, хто загинули, відчули, що про них пам'ятають українці, про них пам'ятає Україна. Вічна я пам'ять загиблих. Слава Ісусу Христу! Невтомний голова товариства «Надсяння» зі Львова, що об'єднує переселених українців, Володимир Середа, назвав усі відомі у Польщі місця масової загибелі українців, позбавлених життя за своє етнічне походження. Подякував за присутність усім учасникам, а особливо представникам влади. Ми сьогодні є в селі Павлукові. Село, яке не був є символом трагедії «Надсяння», саме в тому контексті, про який я говорю. Але, напевно, ті ж невинно убієнні, наприклад, в Бахові, Скопові, Бересті, Сівчині, Малковичах, Пискоровичах, Жухові, Ожанії, Райці, Кобильниці Нові, Кобильниці Старі, Люблинці Новому, Люблинці Старому. І цей перелік я би міг продовжувати. Теж, напевно, сьогодні потребують нашої молитви і доброї пам'яті про них. Я нагадав про деякі ці місцевості, де, може, не впорядковані так, як тут в Павлукомі, спочивають ці невинно убієнні жертви. Я не хотів би, щоб ми давали відповідь, а що, власне, було причиною смерті стількох людей, на загал невинних, безборонних. Вони не полягали на полі бою. Вони загинули невинною смертю. Залишимо цю відповідь. Я думаю, кожен має його, то вона є і у мене. Але ми не приїхали тут, щоб давати відповіді на такі питання. Вони є на сумлінні, на серці кожного із нас. Мені видається, що християнська засада «пробачаємо і просимо прощення», вона є універсальна, не ми її простій смерті сказали. У Людобійні вдалося врятуватись 36 українцям. Не вбивали хлопчиків до 5 років і дівчаток до 7. Дивом вдалося вижити 7-річному і 10-річному братам-федакам, котрі зметикували і назвались польськими дітьми. Так вони вийшли за межі села Павлукома. Свідок геноциду проти українців Павлукоми Омелян Федак поділився своїми гіркими спогадами. Звичайно, що дитяча пам'ять не зберегла усі подробиці трагедії, але навіть те, що запам'яталося, жахає. Знайшли багато
якраз жінок, щоб про що свідчили і волосся, і вбрання, і так далі. І мали, і ті скелети малі. Тобто, що то діти були. Після цього, коли ми збирали досить довго документи по всім, по всіх, ми розсилали ці анкети, і всі писали, хто як, хто загинув і так далі. На підставі цього було ті прізвища. А той потічний написав також на підставі документів день ті народження, уточнив дещо. Так було, то було написано, то якраз найбільший основний документ, який, між іншим, там мали бути і фотографії, але фотографії, на жаль, не збереглося в той час. А я підтверджую то, що мене, нас двох, привели, бо то ж було як, з пункт збору в церкві, там робили так звану селекцію, формували групи і виводили сюди на цвинтар і розстріл. Ніхто там, в принципі, навіть і не дуже знав, куди ведуть, але знали, як відводять, значить, куди. Ну, то зрозуміло ніби. Як коли ті слідчі питали їх, от на допитах, казали, що то ми коли летіли, коли сказали, то нам треба було, каже, захопити тільки той пункт знищити, бо там зброя є і так далі. А виявилося, що? Що того нема. Що ніякої зброї фактично і не було. І головне, що? Якщо подивитися по тому, по тих, проаналізувати тих, які загинули, то, в першу чергу, то є найбільше, то є жінок і дітей, підлітків до 14 років, майже 60%. А якщо взяти мужчин старше 60, то є 70%. Так проти кого ж вони воювали? Питаючи, кого вони збиралися знищувати? Також звернулася до учасників трагедії і віча заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. Історія – це пам'ять про дітей, яких життя забрало майбутнє. Про жінок, які ні сина, ні доньку не могли сховати, а віддали на потал. Про чоловіків, які хотіли виростити хліб, але вже його не зібрали. І про старших людей, які були носіями нашої української мудрості, але не змогли вже передати майбутнє. Пам'ятаємо, що смерть пробіглася не тільки цією землею і забрала людей, а нам залишила пам'ять. Пам'ять не тільки в камені, в бронзі, а пам'ять в серці нашому спогаду. Тому що не можна, не зробивши правильних висновків, йти в майбутнє. Знаєте, що таке пам'ять людей живих? Це продовження тих мертвих, які вже перейшли в іншу вічність. Давайте пам'ятаємо і запалимо той вогник пам'яті, щоб він горів справжнім вогнем в нашому серці. Слава Україні! Вшанування 72-ї річниці від часу трагедії у Павлокомі відбулося спокійно. Захід охороняли численні поліціянти і Служба безпеки, щоб убезпечити від праворадикалів. Прикро, що місце загибелі такої великої кількості мирного українського населення не відвідали ані польська влада, ані українські дипломати.